Привіт всім з мальовничої Каппадокії. Ми продовжуємо свою таку дослідницьку подорож цією місцевістю. І поки ми тут ходили, в мене з'явилася поезія. Поезія для мого чоловіка, мого путівника і не тільки в подорожах, а й по житті. Для чоловіка, який є моєю підтримкою, без якого я нічого цього не побачила. Тому ось поки ми тут дивилися на всю цю красу, посиділи, віршик придумався. Сподіваюся, він вам сподобається. Я готова весь світ перейти. Головне, щоб з тобою за руку, щоб наш затишок тихий знайти. Без найменшого шурхоту й звуку. В світі безліч зустрінем краси. Будем спати під зоряним небом. Нас гукатимуть в гості ліси, огорнувши своїм теплим пледом. Ми зустрінем на своїм шляху сотні міст, краєвиди прекрасні. Ми відкриєм в пригодах весну. У житті ці моменти чудесні. Я готова весь світ обійти. Головне, щоб з тобою пліч-опліч, щоб найкраще те місце знайти. Там, де будемо, завжди ми поруч. І зараз я хочу, щоб мій чоловік сказав пару слів. Дуже дякую за такий гарний вірш. Друзі, хочу вам показати цю красу, яка тут знаходиться. Це Туреччина, Каппадокія. Ми не купляли путівки, ми поїхали, просто купили квиток на літак самі з невеличкими рюкзачками. Без екскурсій ходимо тут. Просто дивимося, сподобалась місцевість, ми пішли туди. І скажу, друзі, що ніколи я не пожалкую за матеріальні речі, які не купились, там якісь дорогі ремонти чи машини дорогі. Тому що це набагато важливіше, вартнісніше, того, що його не купиш ще раз так. Бо не завжди є можливість, а можливість купити якийсь там килим, вона є завжди. На своєму каналі Travel Life Tips я розказую, як дешево подорожувати. І можете там побачити всі наші пригоди. Всього вам найкращого і пошвидшого закінчення цього намордникового періоду історії людства.